як забрати скрип. Почищаємо. Очисткою для карбюратора. Та нажми! Економить. Так, вогонь пішов, добре. Підпалюй. Так. Тепер паста для зубів. То не вазелін. Від стоматолога. До речі, паста продається недорого по 25 євро за порцію на вікно. Звертайтеся. Звертайтесь до адміністраторів. Точно. Саме замову по прикольно. Прикольно якось європейське. Фух, хто то смердить? Олексій Все, нервується. запихай ще вниз туди. Та чекай, я Та от там же тут- добрі є. тут- А, А що хватить, ти воно зверху розрухається. мастиш? Та я, в мене руки сотрясуть. Я просто такими всякими приблудами не вмію користуватися. Пальчиками лізь. Да. Та хороше там Та зверху. Тихо, я вон не зв'язав. Мені якісь провода попали вже. Вони з маски не живі. Як провода вже туди. Я попали. думаю, пора вже запускати, перевіряти. А ну? Краси назад з маски, туди в коробочку. Професіонал. Ще пару раз. Знизу запхав там, де пружина, чи ні? Там, внизу. Ні, туди. Я так попадати професійно. Це. За пломбу так взяв, хляб. Я б до такого стоматолога не ходив, коротше. Хоча, якщо 300 гривень за Коротше, пломбу, можна Вася вже четверту машину ремонтує. Кришка відламалась, Я бачиш? знаю, то А, я було. подзеркалав. Та не бійся, на тебе вже не спихнуть. Давай, клацай. Класай. Але воно має йти, бач, під тою шайбою гуляє. Ну так, воно має Так. туди набитись Ладно. між тим. Може потім лізу я пальцями туди. Лізь Ну, пальцями, далеко давай, туди там професійно. Тільки кнопочку не натисніть. Давай, жінка перевірить, чи ти робив все добре, чи ні. 10-річний цей стаж. Безперервний. Я думаю, там не той палець, але ти сюди його не запхаєш. Все. Коротше, на тому зустріч закінчилась.